до Дня молоді України, який традиційно відзначається останню неділю червня, у Смілі організували квест. Допомогли його провести працівники міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Весь же процес організації на себе взяли саме активні учасники молодіжного простору, всі свої. Сама молодь підготувала сценарій цього квесту для молоді. Квест досить важкий, називається він детектив. У учасників квесту є мінімум інформації, їм треба розкрити злочин, зрозуміти, що це за злочин, і зрозуміти, хто його скоїв, цей злочин. В кінці квесту у нас буде піца і в нас буде холі. Вечірка, будемо кидатися красками, сподіваємося, що це дасть трохи веселощів. Молоді люди краще розуміють, чого їх поколінню не вистачає влітку. Тож вигадали таку детективну пригоду на свіжому повітрі в затишку міського парку культури. Адже на дворі літо, то чого ж його проводити за гаджетами, якщо можна з друзями проводити слідчі експерименти, шукати докази та розкрити злочин. У квесті позмагались 4 команди по 5 учасників. А ми робили рекламу в соціальних мережах і оголошували про цей квест за 2 тижні до, і ми робили реєстраційну форму для робили реєстрацію учасників для того, щоб ми розуміли, хто взагалі буде, скільки учасників, на яку кількість учасників розраховувати, щоб ту саму піцу закупити, щоб всім вистачило і фарб, і реквізитів, які у нас є. Квест-детектив – це один із проєктів, що реалізований у рамках молодіжного бюджету. Євген Матвієнко, як куратор молодіжного простору «Всі свої», наголошує, у підлітків є чимало цікавих ідей та велике бажання робити у Смілі щось цікаве і потрібне. Тож молоді люди дуже вдячні, що є дорослі, які готові підтримувати. Сказати подяку підприємцям, які заснували в нас в місті молодіжний бюджет. Це мережа магазинів побутової техніки «Асоль», це будівельний магазин «Маяк», це підприємець-колесник Олександр і це кав'ярня «Олензій Вивцю». Ці 4 підприємці заснували молодіжний бюджет і саме цей квест проходить в рамках молодіжного бюджету. Ще 2 команди у нас є, це команда гімназії, команда першої школи. Їх проєкти зараз в процесі, думаю, що ми їх озвучуємо трохи пізніше. І хочеться, щоб цей молодіжний бюджет у нас прижився, тому що це розвиває нашу молодь і планується, хочеться вірити, що в цьому році ми повторимо молодіжний бюджет, але, можливо, трохи в іншому ракурсі.